Володимир Сюсюра, омова моя. О місячне сяйво і спів солов'я, піонії, мальви, жоржини, моря бриліантів, це мова моя, це мова моєї України. Яка в ній сила і клич, і сія, яка в ній мелодія лине, в натхнення хвилини, о мова моя, душа голосна України. Ти сурми на сонці, ти стягів гаї, ти вибухів огнена вовна, в той час, коли народи кличе в бої, вітчизна моя многомовна. Ти мрії фіалок і сон конвалій, і гостріше закриттю пагнета, ти душу бійця пориваєш на бій, натхненням пані, поета. Тобою звучать і міста золоті, заквічені селами гони. Ти зброя ідеї, у битві й труді, єднаєш сердець мільйони. Мов райдуги арки над морем колон, що в небо музикою лине. Ти славить життя золоте жай ворон, це мова моєї України. Це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О, мова українська, хто любить її, той любить мою Україну.